Ось так нині виглядає свячений колодязь, що розташований між селами Костівка і Хорішки на Полтавщині. 100 тисяч на відновлення виділила агрофірма «Добробут». Цей проект став можливим завдяки спільній участі підприємства та мешканців в конкурсі «До дня довкілля», який проводив агропромхолдинг «Астарта». Нам дійсно вдалося втілити в життя той проект, який був колись проектом, а зараз він став реалією життя. Таких проєктів у нас дуже багато, і такі проєкти ми втілюємо в життя, на велике щастя, не тільки на території Козирчинської ТГ, а й по дуже багатьох сільських радах на території 5 районів. Колись на цьому місці проходив один із соляних шляхів «Бакаїв шлях». Тут чумаки розміщували табори для ночівлі. Криниця була викопана у центрі місця перепочинку. Воду в ній вважали цілющою. Чим більше у нас пам'яток, чим більше у нас підтвердження нашої історії, тим більша перспектива нашого майбутнього. Ініціював відновлення чумацького історичного об'єкту місцевий краєзнавець Іван Кравченко. Мені хочеться надіятися, що це останній раз ми його відновили і будемо підтримувати. І планів і в Астарти, і в нас, і ще багато що тут зробити. І хочеться, щоб для нас воно зроблено, для вас, для людей. Хочеться, щоб це було одним із таких місць відпочинку. Освятив цілющу криницю отець Василь. Місцеві жителі та благодійники мали можливість напитися свяченої води та взяти її з собою. Значну увагу сьогодні агрофірма «Добробут» приділяє соціальній сфері. Зокрема, допомагає школярам втілювати у життя різні проекти та виділяє кошти на їх реалізацію. Один із них називався «Веселий ліхтар». У ньому взяли участь кілька шкіл. Захист ідей відбувся у таборі всеукраїнського освітнього проекту «Підйом», що проводила «Астарта» із партнерами. Перемогли учні Шенгурівської школи. Кошти, а це понад 40 тисяч гривень, спрямували на встановлення у Перегунівці Кобиляцького району двох вуличних ліхтарів на сонячних батареях. Дякуючи тому, що толковий, скажімо так, підхід був до того проекту, який вони запровадили, який запропонували конкурсній комісії, вони виграли. Хай це маленький, але приємний момент у житті нашої громади. І я гадаю, що цей приклад буде поштовхом для розвитку цих інноваційних технологій по всій території, як району, так, напевно, і нашої області. В рамках підйому «Астарта» підтримала ще один учнівський проєкт, який називався «Карасики». Його презентували школярі Бреусівської школи Козельщинського району. Діти виграли 35 тисяч гривень, завдяки яким біля навчального закладу встановили дві бесідки. Там учні із задоволенням відпочивають на перервах, а влітку планують ще й навчатися. Ми вирішили у цьому селі Бреусівка розчистити сільський ставок, на котрий потім після розчистки вже могли з'їжджатися, в принципі, всі з Козельщинського району. Оскільки зараз техніки немає і така погода вже холодна, то вирішили ці гроші витратити на ці альтанки. У рамках соціального партнерства агрофірма «Добробут» агропромхолдингу «Астарта» і надалі підтримуватиме громади та сприятиме у реалізації проєктів. Адже співпраця із людьми, чиї землі вони обробляють, є головною і важливою для підприємства.